Всім привіт! Що робити у випадку аварії на Запорізькій атомній електростанції? І проходимо Last of Us! Извини, що так вийшло. Вибач, вибач. Так, не вибач, я тебе ніколи мудило. Я би, наверное, так же сделала. Не сделала. Так, почав. Итак, любі друзі. Вітаю вас, друзі. У нас 14-та серія, вибачте нас за прикол про ЗАЕС. Ми ушли, а за ними надіємося, що все буде класно, що нічого такого не станеться, що у тих вилупків не знайдеться дурної ідеї в голові, щоб таке зробити. Тому що це вже просто капець. Рядом їх наблюдательний пост. Хоча не знаю, що від них очікувати. Ні, ну там від них не можна нічого доброго очікувати, але надіємося на краще. Нас спасуть, тільки жарти і сила до вас. Так ви сюди в ігру прийшли грати, чи що? Ви правдуєте. Стоп-стоп! Не шумите! Стоп-стоп! Не подходите к окнам! Я на це відео! Ви там... Що ти вдихаєш? Долбаний грузовик! Все время ездит за нами, долбаный грузовик. Сэм, грузовик. Что ты делаешь? Ничего. Выброси это. Выкини его нахуй! Мой рюкзак почти пустой. И какие у нас правила? Совсем ничего не вижу. Правила? Rules. Какие правила? Берем только то, что нужно. Точно. Ну пошли. Так, а что нужно папе? Резина у бабы. Не влезь за резина у бабы. Очень близко. Открывай двери. Тут заварено, блин. Ты заварил, давай. Просто кашу, бля. Давай, болгарку дай, давай, вари. Ріж. Він що, болгарин буде давати, болгарин? Опа, тихо, акшон такий. Далі, прикривай. Давай він щось кинем. Ладно. Нічого. Сэм, похоже, і впрямь бімбу. Туда буде дослухнувся. Як казав Азір, бімбу, на курво! Звідси стріляє? А поки вони там задимли, а він побачив мене. Ну, справа, в машині капот. А от так от, ні? А ще одна хлопчина. Ну все, біжи, хлопчик. Ми давай, почекаємо. Давай, палку, давай. Один на двох. Він же останній, третій, да? Здавайся, був живий. Ти бачиш, як він біжав? А ну бий, побий його. Може, как-то по-хорошему договоримося. Може, договоримося? Да, щас домовимося. Взятка должностному лицу при виконанні. Не! Бій забувся, да, що. Український суд, найгуманніший суд у всесвіті. Получилось. Неплохо, старик. Та я коли жив, ти ще не жив. Там, де ти вчився, я преподавав. Лізь на цей грузовик. Ну, патронів не густо. Так ото випав. Щось якась така локація, дай. Опа, ну барани, дай. Вони нас побачили? Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося. Ви стріляти будете, Елі? Де ти ган? Ага, один я стріляю. Я тобі поможу. Один є. Що він сказав? Гадьон? Що ти сказав про батька? Ну сюди. Ну, а де патрони? Тут же ж курва лежала, да? Патронів не дає. Вони, походу, вистрелюють все, поки я. Це дай, ілі спавки. Надо швидше їх валити. 4 патрони. Бля, і мене чуть не скинув. Нам було афроамериканців оператору тут. Так, ліхтарик. Якась локація темна, я таке не люблю. А, да. Нам сюди. Это не опасно? Они ведь рядом. Водичка там. Ключ только у меня. И откуда взял? Убил тут одного. И забрал. Убил тут одного. Ну да. Все прошли. Це питання? Это здесь. Що там? А сколько тебе лет? Мне 14. Це курва, йо мать, дофіга. Паспорт, типа, дивись.
Мне тоже. Почти. Молокосос. Сокомолос. Ты хоть цверкуна бачив? Хоть раз. Ну, цверкуна. Пеструна. Так, я ничего не одупляю. Куда и ты? Я тебе підскажу, за ними. Що ти ходиш за мною? Ти придурок! Да він взагалі нас веде. Ми про щось прослухали на собі. Як прослухали? Ми прийшли. Дину, бачите, ми до моста йшли, ребята. Що таке? До них в хижу треба йти. А, муточка. От це мой кабінет. О, ти красавчик. І давно ви тут відсиджуєтесь? Пару днів. Кстати, у нас є їжа. Пошли. Черника, у нас ее тут полно. Не хочешь? Нет. Да, ну да. Да расслабься ты. Это, такая, ну, это дядь, конечно, дядь. Такой расовый юмор, но черника, да, тут полно черника. Момента дожидаемся. И? Не дождался. Вот. Смотри сам. Что там? Видишь этих тварей? Подвора. Раз, два, три. Целый день они торчат внизу. Семь. Сторожат этот мост. А, так вот ночью уже пришли. Почти все идут баньки. После заката есть шанс удрать. Как стемнеет, мы прокрадемся. Попробуем. Будь спокоен. Мы все выберемся. Сейчас еще одно. Смотри, как я могу. Круто, да? Надо же. Постой. Ай! Что, синяк набило? Мой пацан уже тысячу лет не улыбался. Я думаю, он сказал, мой пацан тысячу лет. Наверное. А ей все как с гуси вода. Так куда вы идете? Говорят, цикады сидят к западу отсюда. Хотим добраться к ним. Что смешного? Ничего, просто в последнее время многие делают ставку на цикад. Да, и может быть неспроста. На светляки. Значит, ты не знаешь точно, где они, и все-таки тащишь его через всю страну. Знаешь что? С братом я сам разберусь, а ты занимайся девчонкой. Выдохни. А это его брат, я думал, свой сын. Мы с ней тоже ищем цикад. Вместе и ты. Мы здесь. Google Maps. А это заброшенная радиовышка на окраине города. Если кто из наших выжил, они будут ждать там, завтра. Если вы хотите с нами, идем сегодня ночью. Не сами по себе. Опять черный юмор. Тогда ночью нам лучше конечно, краще придется, их не выйдет. Значит, они пойдут первыми. И останемся. Спать. Что такое? Он говорит, нам пора. Как ее звать? Идти придется очень быстро. А как же твое дело вцепиться в меня, как клещ. Как клещ. Как клещ. Ясно. Вижу, понял. Ну что, кровосися. Вы готовы? Ты да. Клещ. Пошли. А, клещи бежит до цикади. Они плыгают. Можно фонарик включать? Все палим. Ну, ты уже включил. Пробовал? Да. О, секс с двумя тёлками чешешь. С детьми. Расслабься, старик. Так точно. Да. Надеюсь, ты знаешь дорогу. В смысле, дорогу там идти, блядь, 3 метра. Ты знаешь дорогу. И они были на втором этаже. Знаешь? Резкие поносы. Лякає. А це мені треба трохи? Ні, там не бачиш, не говорить. Мені не подобається, як воно це якось мене підводить до дверей, типу, щоб я що, попоняв, що вони не відкривають. Попоняв, я. Попоні лишати маленький. Прожектором такий йдеш. Перед хітом. Така херня в голову лізе. Давайте розберемося з ними по-тихому. Ей, я пойду за тобою. Ладно. Як там? Місі за тобою, не чварить. Питаюсь согреться. Как у вас дела? Пристрелили нескольких зараженных, а туристы как провалились. Це вже краще, ніж раніше. Усі зірки починали з малого. О, ти можеш так? А ну потрошки. Потрошки, перебери. Єсть. Все, пошли. Шерсть. Переверни бочку.
Не знаю, мені страшно. Стріляють, хтось валять. Куди йти? Не знаю, туди точно ні. Він пішов в другу сторону. А, вони на світі, бачиш? А, зараз їх спалять, що вони їх подавили. Подавили, як помідори. Адріан Челентано. Нам на виход же йти, так? Да? Дивіться. Це ти пішов туди, бачиш? Куди стріляють? А, це там бактерії йдуть, вони їх валять. Такий. Ага. А як їх обійти? Тобі отак, мабуть, туди, поняв? Тихо, нишком, і щоб ти не попав у того ліхтаря. Джоел, фонар видиш? Там чоловік. Вижу. Логічно. Ел. І що, мені того чоловіка треба вали? Вийди сюди, сучий виродок! Побать завали? Ні, у нього пушка там серйозна. Ти треба просто його спочатку, мабуть. Копнув, так. Да. Все, прямо, суй, прямо там, бачу. Здушить. А потім виключить. Потом я не знаю. Эй, слышь, щелку! Слышу, только не вижу! Держи его, вон он там! Эй! Уноси готовенького! Видал, а? Недурно! Теперь включим, да? Да. Чё за хрень? Побачили? Так. Тепер, а ні, це рвали. А чому мені ніхто не допомагає? Ви що, собаки сірі, де ви? Не бачу нічого. А, де хто? Я не знаю, я тікаю. Бедре. Твою мать! О, марафон! Ого! От бери рубай. Настало твой час. Он новин, да? Там десь є. Я не бачу нічого. Давай, я його бачу. Воно ще тіло, да? PayPal, скинь мені. На що, да? Есть. Есть. И мы на один патрончик. И він один. Все, по-моему. Все? Тише, все. Нет. Не, воно, не. Вылазь. Все. Убираем патрончик. Точно? У меня уже нечем стрелять. Тут там тамчики. Когда все? О, дробашек. Разобрались. Все, спасибо. Все, патрончики, ребятки. Ну, так и легко. Да, 600, а то малый бежит. О, ты в него три сады, три забрал. А что это у меня дробашек пятизарядный? Это так все плохо у меня было, да? А было, а было. Жизнь не очень. Ты в жизни кайф. То что-то, а, нет. Я одну я на пляж. Там же еще валяется штук три. Обниму Наташку. Привет, Наташка. Назве мене вона Наташка. Так, значить що, ми йдемо. Ти собрав там? Щось собрав, щось Генрі, не собрав. Мені. Генрі? Генрі. Хор. Генрі Хор? Ой-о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 й-
Что стоять? Типай ты к чертовой двери. Подожди, подожди, что у меня начали три инвентаря. Понял! Стой, стой, стой! Они здесь! Что? Твою мать! Да ты теперь зарядюсь хотя бы! О, они сразу на тебе, бачи, знаешь? Ну что такое, у меня сразу жизнь не кончилась? Все, завалили. Не завалили, пока ты... А зачем? Не расслабляйтесь, мы еще не выбрались. Спрятал ты такой. А че он застрял у меня? Ну серьезно застрял? Так прыгнем. Застрял, який бах, прикинь. Розробники. Це вже последнє випробування ваше. Наших нервів. Давай. Так, ти перший. Ти перший, я второй. Перерывчик небольшой. Невеличкий. Все чисто. Сэм, давай. Давай, никого нема сейчас снайпер, на, да? Поле. По камере числю. Вот так. Так, думал, немножко, ну почти. Быстро, быстро. А, мы остались на одинці з ними, да? Если один остался. Ооо, погана лестница. Ну да. Ну все, Вадик,
спасу его. Извини. Мы уходим. Что? Что за бред? Ну, пошли. Ага. Ты что, охренел? Черно кидала, блин. Вообще. Убежи на него. А она вернулась, блядь, боже, слеза. Слеза. Это жены. Что, скорей! А, есть мутка, вот ты молодец. Быстрее, быстрее, сейчас. Это видео, да? Да, нет, это не видео, это ау. Головы не будет. А рулеты в бронировании, или да? Рулеты. Рулеты с магом. Жопы. Выпираться. Там что тут? Да. Ты текай, наверное. Лучше сдержал. Да. Ну все, ты ужас. Слышишь, знаешь, что мне треба? Мне треба зробить. Аптекон, мне кажется, что мне надо валить. У меня якийсь бумажек немає, я хочу аптекондрию, эй. Немає де. Ще думав, вони стрітіли цих афроамериканців. Вони вбили. Тихо. Опа, аптекон. Разделитесь. Здесь пройти. Блин. Давай хоть якийсь, может, шо, дробовик же будет взять, правильно? Близкий, ближний бой. А с фонариком таке собі, да? А виключено? Бачиш? Сейчас я выключу. Так, пацаны, погнали. За души. Ой, який. Акшон. Ну, пиздец. Ты шо? Я ставлю на Димку, что она мне поможет. Вот гад! Твоя ставка сама. А може вона просто сама буде ходити, а ми просто будемо коментувати. Ну, о! Джоел, не бросай мене, я тебе спасла. Мене в угол загнали тепер. Блін, брат! Паук, паук! Вийомо! Бережи патрони, ти мав би вбити. Так ти мог би вбити лопатою. Чим? Війником замести його? Де сліди? Все видели? Что? Молодчина. Молодец. О, спасибо, Джоэл. Да, это она бы страшна, ты как с уроку то... Она... А я в сыраком ходю, ты съехаю. Сыраком. Так, в сыраком. Не сыракус. Да хватит ржать, не смешно вообще. То есть пришел еще чешу, что оно так отрепается? Репология. Ой. Так, отлично. Так, там же... Это ресепшн? Ресепшн. Мне надо тряпка. Порада, диви. Мне уже кажут, чувак, нам надо куда-то вниз. Вот все, тебе тряпка, бери. А, это типа мне можно эту тряпку взять и вылезти куда-то наверх, да? А гору. Репология, где? Може просто убрати і піти в цю двері. Німа сцени. Давай Москов. О, це точно повезло. Таку прям, що дві людини влазять. Воу-воу-воу. Що, виключись фонарик, мікрофон. Де вони? Куди бігти? Що робити? Куди вона? Де вони? Відстрілятися, зробити, давай. А шо ви... Пиздец, тебе повезло, як всегда. Лаз! А, це типа этот, на скорость бегать. Це я же не знаю. Ой-ой-ой, курва, бежи. Давай, право. Лево. Я бачу. Право. О, блядь, я не купачу. Черт. Сколько у тебя патронов? Нас же убьют! Что ты предлагаешь? Прыгнуть! Слишком высоко. Я не буду! Я не буду прыгать! Я тебя подсажу, удерешь! На иглу прыгнуть на иглу. Опа! Черт. Вот теперь уже не так высоко. Уже машина трошки. Можешь не плыть! Эли! Спорить некогда! Эли! Артура! Я к ней помогу! О, я кого ударил. Теряй. На!
Ну, як сюди вижили. Зараз вони допомогли оце, я два афроамериканці. Генрі! Он очнулся! Привет. Генрі, скурва, криса мала. Вставай. Ну, что я вам говорил? Он жив. Все целы. Это Сэм вас заметил. Вы уже нагребались воды. Дай ему табло. Генрі, слушай! Спокойно, Сэм, ничего он мне не сделает. Ты в этом уверен? Стой! Джоэл! Он бросил нас подыхать. Нет, я был уверен, что вы выберетесь. Вернувшись к вам, я бы рисковал им. Не подходи. Разве ты бы на моем месте вернулся? Просто расставил приоритеты, понял? Я спас вас. Я. Просто на собой. Молился, сидит. Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать $1000 и больше. Что ты мне, блядь? Забив голову. Ми б утонули. Вуду, вуду, піпл, медик, піпл. Тихо, не встановляй. Сюжет. Шо ти, блядь? Бери руку. Да все нормально, не парься. Так тихо, як фотку делай, да, сексуально. Не поверишь, я рад, что мы нашли вас. А ты шо, чё ж ты тикал? Радиовышка за тем утесом. Слышь, там будет полно еды. Порадуйся, что не убил. Мы посмотрим по окрестностям. Я тебя кину, но я тебя накормлю. Я специально это сделал. Специально. Вот это мощно. Сильнейший. Стронгмен. Куда он? Нормально. Он в дырку пригинает. А она говорит, что не хочет с ними ходить. Я просто тоже. Дивиться, она же никогда не была на улице. А. Чи там може яка мутка? Ну давай збігаємо туди. Тільки фонарик включив, я вже не можу, мене глаза виїдати. А так, о, видно вообще. Там корабль, може заглянемо? О, бач? Да, я його вижу. Каже корабль. Корабль. Запрещених веществ. Осторожней там! А ти що ти срав? Ага, кидала. Я обідуся. Кидала вонюча. Завтра поговоримо. Эй, ты шо? А, там тут надо бить тадыть на нём. А вон куда чё? А Игорь там был? Нет, думаешь, не надо ли там пиздец? А, у ногу ты бил. Ну всё, просто раз и два. Ух ты! Да. Что? Что такое? Что, ты не бачила корабля? Впервые на корабле. Эль капитано! А если б он ещё на воде был? Ну, хоть что-то. Як мед, так и ложка. Это Путин такой про Москву, так если мы ещё на воде был, под водой. Ага, закрыт. Нет, завалит. Ты бачишь? Не? Ну ладно, а что там? А, в тюрьму, ну все. В тюрьму? А там была эта фиткарка, бачи, она говорит. А, тю. Курва, капитан! А там уже капитан дохлый, слышишь? Эль, капитано! И что, пишешь, ты что стоит? А что ты думаешь, ну тут что-то хотят это? Не-не-не, комиксы! Как ты любишь? И кисет этот. Сэвэч! Мне понравится. Стала, читай! Говорю, ну-ка, и все. Після навігаційно... Після навігаційної помилки фон Юмен потрапив у корону білого карлика. Корабель серйозно пошкоджено, а між членами екіпажу зростає напруга. Наслідок знищення маскувального костюму кораблю доводиться ховатися в найближчій молекулярній хмарі. Після помилки Даніела екіпажу буде не просто довіритися їй знову, але часу в них залишається мало, записи кисню вичерпуються. Записи кисню, запаси кисню вичерпуються. Це такий комікс після якогось корабля, де дійсно писав. Ти чув, Ералова, напруження між членами капітанів? Це як Мороз казав, між членами. О, це тряпка, тряпки, бери тряпки. Тряпка, тряпки, тряпку. Аж слюни текуть. Слюни текуть. Ось там ще тряпка справа. Там тряпка. Зараз, тряпка зліва. О, як ти. Читай. Я. Курва, їх жми, ти що? А я не знаю. Що ж, здається, я дуже довго тікав від божевілля цього світу. Моя морська подорож добігає кінця. У мене закінчиться предпаси, а цей човен вже практично розвалюється. І ви знаєте, рано чи пізно це мало статися. Гадаю, час піти подивитися, що залишилось від людства. Хіба щось хтось може піти не так. Якщо ви не знаєте мій скелет, прошу не наступати на череп. Дякую. Іш. Все, іш. Чоловіка, іш. Іш. Я тобі подарю інструкцію по кнопкам по джойстику. Все, роби аптечку, нажми, давай, жми. Так. Все, більше не зробиш. Більше не все, конечно. Все, можна бомбу зробити. Зроби бомбу. А, що я роблю? Не взя. Все, виходь, значить. Це інструкцію, подарок не знайшов. Короче, тут якийсь був іш, і він уйшов. Іш, іш, іш. Один патрон. Так, що, приїдемо? Чи не надо? Приїдемо. Ви? А ти витягнеш? Ні, фонарик. Воно це кадрський медальйон. Опять? Да. І знаєте, як воно надо? Що там пишуть? Вай. Читати. Джос Крошо. Що ж якийсь фліпер? Виходь, короче, Коля, хвата його крутий. Та вже давно нам було почитати. Джос Шевлер, блін. І все, це за нього спустився? Сон? Фонарик. Гілен. Взагалі якийсь фонарик? А як це так? А, це просто бірка під деком під кораблем. Походу це іш.
був теж цикадос там. Чи цикадос там, або це якийсь цикадос тут уже був. Коля Б просив, прошов. Я тут ще терявся. Куплю тобі інструкцію. Скиньтесь, Колі, на інструкцію. Там по гривні, буквально на монобанку по гривні скиньтесь. На монобанк. Ну, все, тільки, щоб у вас було мільйон людей, а так вам. Це я. І що я знайшов там в ітогі? Нічого, да? Воно щось блистить. Бачу, бачу. Бачиш, бачиш, кіську собаку? Ооо, ще комікс? Ооо. Ну, піхалетик. Ну, нема. Та я не хотів це. Олень, замени ще раз. Все, головку підніми, так вони... Де тут голову? Сейчас, штани сніли. Тут не пройти. Не проїхай. Я уж думала, ти його пристрелиш. Коля, вибереш ось. Чуть не пристрелил. Нормальные ребята. Даже все? Хорошо, что они идут с нами. Куда? Да, ты права. Назад? Ну, туди ж дірку до них. Це просто мука, яку ми виріжемо все равно на монтажі. Да, у меня личная яхта. Правда? Нет. Дві. А, сарказм? Паночу. Уже прогресс. Элли! Где мы тут кое-что нашли. Посмотрим, что там. У Элли, мы тут уже у Элли. Вас ждать. Чего не лазит? Он по мокрому не лазит. По сухому. Знаешь? Він не із цих. Не з люблю тих. Влажні дирочки. Оті, що тот. І ти що от це яке? Що? Наверняка сквозний тунель. А ви що тут не були? І що робить там? Та діди, він як завжди жде, щоб ти подумав. А ні, він тобі предлагав. Не хоче руки мочити. Ні, мені. Не держи. Лезьте, поки держим. Лезьте. Так. Все, и валим. И валим, да. Теперь ты. Ну, брат. Не, а я б закрыл. Не, нельзя. Ось і добігла до кінця 14-та серія проходження The Last of Us. Ви в серії могли бачити, що буде з людством, коли зірветься атомна електростанція. Але ми будемо надіятися, що такого не буде. Та всі так будуть. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Без вашої підтримки ми не витримаємо. Ми ніхто. Хай щастить. Пока. Чекайте 14-ту серію. 15-ту. Чекайте 15-ту серію. Далі буде цікаво. Game Mood.